На Великдень мешканців селища Володарка вперше до православного храму покличе новий дзвін, який придбали і встановили завдяки благодійнику, директору «Попсвітанок» Леоніду Романчуку. Дзвони, придбані для церкви Успіння Пресвятої Богородиці, електронні. Привід запуску керується комп'ютерною електронікою. Дзвони починають дзвонити при натиску на відповідні кнопки пульта управління, відзначив благочинний Володарського району протоієрей, настоятель храму Богдан Долинський. Дорогі браття і сестри, напередодні великих свят, в'їзд Христа в Єрусалим, або, як ми називаємо, Верною неділею, неділею Благовіщення і найвеличнішого свята Воскресіння Христового, у нашому храмі велике піднесення і радість, тому що будуть установлені на ці великі свята електронні дзвони, які будуть сповіщати ту благовість всім нашим прихожанам, віруючим християнам нашого селища, про ту велику радість Воскресіння Христове. І та блага вість буде піднесена до кожного серця, кожного християнина, кожного жителя нашого селища, щоб в їхньому серці зародилося та піднесення духовне до Бога, до Пречистої Діви Марії, в честь якої і збудований цей храм Успіння Богородиці, і також до всіх святих, які стоять на сторожі наших душ і дають нам натхнення на ту правильну дорогу у нашому житті. Вони дають нам ті заповіді, яких ми повинні дотримуватися у цьому житті, тому що ці заповіді, ніби ті червоні прапорці, які стоять на і показують нам той правильний шлях, ніби за тими прапорцями трясовина, де ми впадаємо у ті гріховні пристрасті, і ми повинні йти тільки тою правильною дорогою, не переступаючи за ті прапорці. І ті заповіді Божі якраз приводять нас до того духовного піднесення, до тої великої радості, до того свята Воскресіння Христового. Релігійна громада дуже щиро дякує спонсорові Романчуку Леоніду Васильовичу за ті дзвони, які будуть сповіщати нам ту благовість. І ми завжди будемо молитися за його родину, щоб Господь примножував його ті статки, і щоб всі святі давали йому то натхнення до духовного просвітництва. Ми дуже щиро вдячні і схиляємо свої голови перед Леонідом Васильовичем. Представники підприємства, котрі встановляли електронні дзвони, кажуть, що такі пристрої стають дедалі популярнішими, адже нині бракує фахівців із дзвонарства. Крім того, ці дзвони звучать майже так само, як звичайні. Наше предприятие изготавливает много изделий для радиопромышленности. В данном случае нас пригласили на новую церковь, чтобы установить электронные звоны. Это приборы, которые сделаны с помощью нашего предприятия. Это новшество, может, это не новшество, но комплекты служат для того, чтобы заменить натуральний дзвон електронно. Вот. Не скажу вам, що це краще, ніж натуральні дзвони. Ну, так як на сьогоднішній день Україна в такому тяжкому стані, не може дозволити собі священник построїти моментально і дзвонарню, і дзвонаря мать, і колокола замовити хороші, дуже дорогі, то у нас существуют такие комплекты, которые мы устанавливаем на церквя, которые практически заменяют натуральные звоны. Ну, громкоговорители сами изобретены и сделаны и исполнены нашим предприятием. Сами громкоговорители – это очень мощные воспроизводящие устройства. Это основное изделие, которое служит воспроизводящим устройством и устанавливается на церквях. Оно не имеет аналогов. Аналогов в Украине оно не имеет. Это продукция уникальная. Это мощные громкоговорители, которые воспроизводят в широком диапазоне звуковой спектр колокольного звона. Насколько
практика показала, мы установили уже таких комплектов около 100 комплектов по области, по Киевской области, по Киеву и районам. Все очень довольны, и прихожане, и священники. Ну и поэтому сейчас очень сильно строятся, сильно не сильно, но новобудовы церковные строятся. Мы предлагаем такие комплекты. Это я думаю, что на Пасху все смогут оценить по достоинству эти комплекты. То, что мы не занимаемся перекупкой или же употреблением иностранных товаров, это первое наше условие. Наш девиз – купуй украинский. Вот поэтому, когда спрашивают меня о гарантии на эти вещи, я считаю, отвечать на такой вопрос в этой ситуации лучше пользоваться отечественным производителем этих товаров, который может гарантировать, пока он жив, особенно к церквям отношения, эти товары должны работать и бесплатно меняться в случае каких-то выходов из строя по разным причинам. Пока нареканий в области того, как работают наши комплекты, нету. Это служит нам как рекламой в хорошем смысле этого слова. На щастя, погодні умови сприяли в проведенні робіт, адже вранці йшов сильний дощ. Лише були труднощі з подоланням висоти. Електронні дзвони потрібно було встановити приблизно на висоті 10 метрів. З цією проблемою вдалося впоратися завдяки директору ТОВ «Володарка Комбікорм» Станіславу Павлюку, котрий відразу на прохання отця Богдана виділив спецавтомобіль з підйомним механізмом. Протягом 2 годин роботи було завершено.